Вибуху у дитсадку на Київщині у селі Кодаки буквально рознесло харчоблок дитячого закладу. Від самого приміщення залишилася купа цегли. Потерпілих, на щастя, немає. В садку в момент розриву нікого не було. Ймовірною причиною вибуху експерти називають витік побутового газу. Із місця руйнації повернулася Олена Гущик. Розвалені стіни і величезна діра – це все, що залишилось від харчоблоку. Саме ж приміщення дитячого садочку за метрів 30 від місця вибуху. Увімкнути тепло. Напередодні до садка приїхали газовики. У приміщенні котельні та харчоблоку зняли пломби, почали опалювати і поїхали, як за годину пролунав вибух. А це я тут сидів. І вона бабахнула. Бабахнула теж, летів воно все сюди. Пан Олег, оператор газової котельні, єдиний, хто на момент розриву перебував у приміщенні. Я не зрозумів, зразу дивлюся, стекло вилетіло. Вийшов тихенько, стоїть пилюка і все. Там, де сидів він, лише повибивало вікна. Харчоблок за стіною вибуховою хвилею повалило на землю. До вас гарний Янгел охоронець. Будемо відмічати ще день народження. Двері, дощечки та інші кухонні приладдя. Вибух був такої сили, що повибивало навіть шибки дитячої спальні. У садку завідувачка аварію не коментує. Працівниці, кажуть, її викликали до районної ради. Відвідує дошкільний заклад 38 дітей. Через холодні батареї вчора батьки наважилися привезти тільки трьох, але й тих забрали додому ще до моменту вибуху. Були діти в садочку, але так як не отоплювалися, їх забрали о 12. Тепер від ранку в садку прибирають залишки скла з дитячих ліжечок. Клопотів додалося і мешканцям сусідніх будинків. Це ж бачите, порозкидала, аж куди летіла, аж умова, аж куди летіли. Вихнуло добре. Бачите, вікон немає, в повітці ніде. Двері із курятника винесло геть. Ну, домік, так веранда одійшла відходи, від стіни. На місці розриву потрохи розбирають завали. Що трапилося, мають установити фахівці за попередньою версією – розгерметизація газової труби. Може, згнило воно, вже старе, скільки йому років. Типу вони підключили, газ пішов і да. Не витримала труба. Може, все буде. Це єдиний у селі садок. І коли він зможе знову запрацювати, вирішуватиме комісія з надзвичайних ситуацій. Були поліція, були МНС, пожарні, перевіряли, дивились, ведуть розслідування. Сьогодні будемо розбирати завал, перекрили газ. На даний момент нині йде мова про те, що насамперед буде необхідно замінити вікна у дитсадку. Тоді вже у його приміщенні обладнати дещо меншу кухню. Ну і відновити опалення. Ймовірно, замість газового котла будуть запускати твердопаливне. Якщо усе це зробити дуже швидко, припускає староста села, то повернутися у садок діти зможуть щонайменше через 2 тижні. Олена Гущик, Ігор Ковальчук, спецкор 2+2.